глядачів нашого інтернет-каналу. Зараз в Южному відбувається мітинг в центрі міста на головній площі, площі Перемоги, який присвячений Дню єдності. Немає значення, яких це Бог. На плакатах у тих, хто прийшов на мітинг сьогодні, написано те, що зараз є головною ідеєю для України. Я Волноваха, я Луганськ, я Донецький аеропорт. Що ми маємо молитися в День єдності для в багатьох містах нашої країни і в Києві також відбуваються марші миру. Южний разом з усіма теж проводить аналогічну акцію підтримки Донбасу і акцію незгоди з тим, що російський тероризм зараз вирує в нашій країні. Разом з усією Україною, тому що в багатьох містах України проходять подібні мітинги. І в Одесі, і в Києві, в Маріуполі, в Волновасі. Навіть є інформація, що і в Москві через 2 години почнеться подібний мітинг, і в Петербурзі. Отже, ми можемо розуміти, що ця дова, а коли сталася трагедія з малазійським бомбом, коли загинуло майже 300 людей, також вони загинули від рук терористів. Ці люди, вони ніколи не задумувались, що відбувається в Україні. Тому що, я думаю, що багато з них взагалі ніколи не бувало в Україні, цих людей. Вони не розуміли, для чого ця війна, хто воює. Але вони загинули. Люди, які загинули в Волновасі, були жертвами терору, незалежно від того, чи підтримували Україну, чи не підтримували. Ми жертви і ми не повинні забувати, бо подібні трагедії в Україні стаються занадто часто. Починаючи від смертей на Майдані, вже скоро буде рік з перших смертей на Майдані, в січні місяці. І кожен день гине хтось від кулі бандитів, які прагнуть захопити України. І цього фронт смерти, але хлопці його відвоювали, вони його тримають, хлопці виконані сил, вони зараз на мітингу ініціатором цієї акції. Він звернувся до міського міськвиконкому з заявою, проханням дозволити проводити мітинг. Тримки сьогодні у неділю у нас це офіційно дозволено. Зараз молитва. Да буде воля твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний, дай нам сьогодні. І прости нам провини наші, як ти прощаєш, винуватця наш. І не веди нас в покусі, але визволи нас від лукавого.
сказати, скільки слів просто. Я не хочу йти, де жертви рахуються вже не, ну, не одиницями, а десятками і сотнями. Я не хочу жити в країні, от як в російських серіалах, страшно, безтемно, безпорадно. І от всі чекають, що прийде одна людина і врятує. Я вірю, знаю, що мій народ, наш народ, він мирний народ, він працьовитий народ. Він дуже як, захищає, і, ну, чужого не хоче, і свої не віддасть. Я думаю, що ця акція... Ну, тим, що сказати, що ми не хочемо терпіти ніякі країни. Зараз буде виступати директор 4-ї школи пан Тарас Прокопечко. Знаєте, ми якось вже привикли з вами до смертей. І коли були перші загиблі за незалежність України на Майдані, і коли потім сотня була небесна, потім, коли перші загинули вояки, мені все одно здається, що ми якось не до кінця все-таки розуміємо того, що стається, тому що воно не вже. І для нас дуже важливо, щоб дійсно у нас в руках не було такого плаката «Я і Южний». Тому що кожен з нас має щось робити таке, щоб в Южному, а потім біля Южного, а потім на Одещині, в Україні не ставалося таких беззаконів. До тих пір, поки у нас не буде верховенства правди, верховенства закону, верховенства добра, я думаю, що ми не досягнемо таких результатів. Тому що хоча б взяти те саме Южний, у нас є постраждалі кандидати в депутати Верховної Ради, які побили в під'їзді одного пана Олександра Розова. Мені чи здається, що з цим ще зав'язано і вбивство, наприклад, перед тим і Геннадія Савєлєва. Щось з мафою, воно якось трошки на одинакові почерки. І тому ми повинні, як Южним, то ми повинні добиватися того, як є розслідування оцих всіх випадків. Чому це робить російську весну? В січні-лютому. Чому не ведеться робота проти тих сепаратистів, які збирали людей і вимушували розірвати частину країни на дрібні частини? Наша основна робота не тільки проговорювати це, а ми повинні писати запити, ми повинні вимагати, ми повинні добитися того, щоб винуваті були наказані. Тому що безнаказаність, безкарність. І я думаю, що в цьому має бути і наша сила. Дякую вам. Слава Україні. Героям слава. А будем их поддерживать, чем мы можем их поддержать, вдохновлять, если есть такая возможность у вас. Пусть Бог благословит, чем мы можем помочь, так это мы в данный момент, мы можем сопереживать с ними и молиться, чтобы Бог помогал, Бог хранил, Бог защищал, Бог давал силы, вот, чтобы ангелы Божьи служили и помогали людям. И, конечно же, чтобы Господь, Он утешил сердца тех людей, мы сегодня собрались, такая трагедия большая, волноваха, где мирных жителей расстреляли. Но у нас эта трагедия началась еще намного раньше, чем Волноваха. Уже намного больше людей было расстреляно мирного населения. И намного больше жертв.
И волноваха это очередная, знаете, как впрыск, такой очередной давление страха на нас. Это очередная агрессия на нас. Это очередной сепаратизм. Поэтому мы должны сказать, сепаратизму нет в нашей стране. Депутаты должны принять соответствующие законы сегодня в нашей стране. И, естественно, они видят, как общество на это все реагирует. Поэтому мы с вами не должны молчать. Нам надо объединяться, нам надо с вами что-то делать, чтобы наверху были приняты соответствующие законы, чтобы ДНР, ЛНР признали террористическими организациями. Мы требуем это просто, мы настаиваем на этом, чтобы их не было вообще, чтобы пришел мир. Помолимся, друзья. Господь во имя Иисуса, Отец Святый, мы просим Тебя. Стоим перед Тобой сегодня здесь. Я просил сегодня нас. Благослови, пожалуйста, солдатов сегодня, которые те сражаются на передовой. Капелланы, которые есть сегодня там. Все, кто сегодня задействован, просим Тебя, чтобы была Твоя защита. Твоя охрана на них, пусть ангелы Божьи силы наполни своим духом. Господь, мы благословляем их. Мы благословляем землю Донецка, Луганска. Мы благословляем эти все территории, все те люди, которые там проживают. Господь, мы просим, чтобы кто понес сегодня утраты родных, близких, кто понес утраты сегодня домов, просим, чтобы Ты восполнил, утешил сердца и восполнил их, и благословил их. Просим, чтобы эти все организации террористические, ДНР, ЛНР, просто убрались с нашей земли. Это украинская земля, которую Ты дал нам, Бог. И мы просим, чтобы Ты благословил сегодня людей, чтобы люди сказали «нет терроризму в нашей стране» во имя Иисуса Христа. Господь, благослови нас, пожалуйста. Мы стоим перед Тобой. Мы верим в мир, мы верим в лучшее. Мы верим в процветание Украины, мы верим в благополучие. Мы благодарны Тебе, мы любим Тебя, мы благословляем Тебя во имя Иисуса. Мы молились во имя Отца, Сына и Святого Духа. Аминь. Слава Украине! Бере слово Оля Голубенко, редактор сайту «Ріпост» і голова громадської організації «Діє слово». Слава Україні! Героям слава! Ми зараз здесь собрались, і я би хотіла би спросити, чому я волнова? Вернее, даже ответить на этот вопрос, чому я волнова? Ну, в первую очередь, волноваха – это уже символ той формы, которая сейчас происходит на территории Донбасса. Это вторая трагедия, которая произошла за вот этот страшный период. Если вы помните, летом 2014 года под Волновахой погибли очень много украинских солдат. Это был первый шок, который произвел очень неизгладимое впечатление, когда наших стреляли, а они даже не могли отбиваться. Второй шок – это гибель мирных жителей. Автобус. На сегодняшний день 13 человек погибли от удара Грановина с территории, захваченной оккупантами. Я подготовила плакат. Здесь не только я волноваха. Здесь я киборг, я Дебальцево, Луганск, Донецк, я Донбасс. Мы действительно сегодня должны сказать о том, что мы против того, что там происходит. И единственное наше оружие – это прийти сюда и сказать об этом слово. И если мы этого не сделаем, значит, мы это принимаем. И слава Богу, мы здесь сегодня собрались, чтобы сказать, что мы против того, что там происходит. Сегодня, к счастью, наши солдаты, наши добровольцы, солдаты украинской армии, дали очень сильный отпор агрессору. По информации, которую мы получаем из Фейсбука, есть информация о том, что они уже продвинулись на 2 километра внутрь Донецка. Поэтому, что действительно наши войска это самые сильные, потому что на нашей стороне правда. И я думаю, что если бы не было этого перемирия, мы бы уже их, наверное, выгнали из наших жизней.
я желаю, чтобы у нас был мир. И если наша армия пойдет вперед, мне очень хочется, чтобы не было жертв. Чтобы вот эта яма Лдабаха, это было последнее, что мы туда вливаем. Хэштегом я Волноваха. Ну и кроме всего, существует такое мнение, что мы повторяем Францию. Потому что Джусви, Волноваха, это даже акция, которая происходила на территории Парижа. Я хочу сказать, что да, это два параллельных, похожих, наверное, похожих трагедий, которые произошли на этой земле. И посыл от нашего общества должно быть к Евросоюзу. Наши жители города Южного, которые сейчас живут в Германии, в Польше, в других странах, они говорят о том, что сегодня трагедии в Украине не уделяют никакого внимания. И почему они этого не делают? Ну, в первую очередь, мне кажется, из-за того, что мы их посылаем. Если мы будем, чем больше нас выйдет, чем больше мы будем говорить на, об этом на весь мир, тем больше будет внимания и поддержки со стороны Европейского Союза. Вот, потому что мы помним, как они поддерживали Майдан. И ну, сегодняшнее, конечно, равнодушие нам пока непонятно, но я думаю, что все с нас начинается. Если мы вышли сегодня с такими плакатами, если мы говорим, что мы против этого всего, значит, нас услышат и Европа. Но самое главное сегодня в Киеве очень большая акция, и там собралось. И я думаю, что это уже начало такой моральной поддержки государства. И посыл обществу мировому, что нужно уже принимать какое-то решение, нужно останавливать этот зло. Это не наша война, ее нам навязали. И этой войны не должно быть. Мирам слава. Слава Україні! Мирам слава! Я ще раз виступаю при цій громаді. Я нова людина в цьому прекрасному місті. Я рік тут живу. Все життя працював в вузах. І тепер свій час використовую кожен понеділок, я хожу от у мерію і не даю їм спати. Правильно. Я публікую статті, напевно, які ви мої читали, моє прізвище Безотос. Я все життя робив в УЗІ і оце дивлюсь, зібралась еліта міста. І від цього чим більша ця буде еліта, наше місто стане красивим, добрим. Воно стане дійсно південним містом. Коли ми стоїмо тут, мені соромно, що воно імені Леніна. Що тут Ленін був? Я це говорю кожен день на вас. До нього попасти трудно, але я попадаю. І тому оце місто з хорошими людьми. Я це публікував в останніх номерах Южні новини. Навіть оцей антиукраїнська газета про соборність опублікувала моє. То я піду в понеділок до Дмитра і скажу, вивчена пам'ять. Його стаття моя про війну, про трагедії, про все. Не дійшло. Не дійшло до нього. І тому мені хочеться, щоб оце наше красиве місто, яке я приїхав жити, тут мої онуки, щоб воно дійсно стало мінського духу. Слава Україні! Героям слава! Можливо, ще хтось хоче сказати кілька слів. Зараз наша поетеса Наталя Чомлайн буде брати слово. Слава Україні! Я ще працюю в порту і недавно мала зустріч, ну так сама ініціювала її, бо вже просто терпіння закінчується. Коли їдеш
в автобусі їде маса людей, ну, переважно чоловіки, бо в нас така специфіка, це докери, не тільки докери. Ну, не дуже вони зараз говіркі, люди переживають, звісно, всі, незалежно від поглядів. Але є люди, які, знаєте, ну, у мене таке враження, живуть зі страхом. Ми всі переймаємо, всі переживаємо. Страх мобілізує. Здорові, бадьорі чоловіки, вони бояться. І вони шукають собі підтримки. Вони не тут її шукають, не серед еліти, не серед найкращих, не серед, не в історії, в сторінках історії. Вони шукають її в тому автобусі. І в них такі аргументи. Це ж не наша війна. Там вже інтереси бізнесові, перерозподіл влади. Чого ми туди поїдемо? Чого це нас мають мобілізувати? Знаєте, сидить один такий і клює, мовчать люди. Потім одна жінка, а йому там, ну, близько 50, може, то робити. Що це вони придумали? 50 років мобілізувати? Та що це таке? І жінка йому відповідає, одна єдина на весь автобус. Каже, ну, он чоловік пішов 65 років. Ви знаєте, що я сказала? Ну, не хочу це навіть. Він сказав брутальними словами. Та що мені там? Ти дура? Чого ж він туди пішов? Тоді вже я не стрималася, скажу, ну, знаєте, ця людина загинула. Ви вже просто не маєте права ніякого морального, не те, що судити, а говорити в такому контексті. І це все мене підштовхує, от ми говоримо. Цей марш, він зветься «Явол на Ваха» під такою назвою, але він ще зветься «Марш єдності». У нас, якщо не помиляюсь, ну, може, близько 3 тисяч, більше 3 тисяч людей працює. І, ну, люди, якщо працюють, значить вони ще мають здоров'я працювати, значить вони ще можуть свої сім'ї отримати, бо, ну, робота – це життя. І я от звернулася до наших профкомівців, ну, щоб якусь основу мати, якийсь фундамент, біля чогось згуртувати. І маю надію, що ми згуртуємось в порту, хоч би ті сили, які розуміють, які підтримують, яким не треба пояснювати. Вже рік війна, десь якщо вже пояснюють, десь то хотів, це всі розібралися. І мені соромно, значить, я чую лікарня, наша лікарня чи поліклініка, лікарня здається, де зібрала одноденний заробіток. Лікарі, які, ну, на бюджеті, в них зарплати менше, ніж в порту. Вони зібрались якось всі, не знаю, чи це. От я пишаюся нашою лікарнею, значить там працює вся еліта. Я так розумію, ми говоримо про еліту. А про то я не знаю. Ну, допомагали вони. Не можу сказати, ми бачили на благодійних акціях. Але чомусь так сором'язливо. Я кажу, а що ви про це? Я кажу, ну люди в автобусі сидять, певно не знають, як порт до цього ставиться. Може не треба, може не можна допомагати, може не треба волонтерам допомагати. Ну я таке питаю, да, ми не друкували в газеті. Є по газета, є радіо, є профспілкові обласні, українські. Нічого не друкували, нічого не казали. Ми ж поза політикою, ми ж просто працівники. Ну як можна говорити такі слова? Яка політика? Війна йде. Які вже при чому тут політика? При чому тут інтереси? Мені не зрозуміло. Якщо мене не підтримають ті люди, до кого я звернулася, я буду мати вівторок зустріч ще одну. Я б хотіла зараз звернути, якщо є портовики чи симпатики порту, чи в кого в сім'ї працюють портовики, підійшли, і ми обміняємося координатами. Я все-таки хочу згуртувати саме в порту, на цьому великому підприємстві, людей, які небайдужі. Якщо порт не захоче, ну, ініціювати хоч би оте маленьке, що ми можемо. Той одноденний заробіток, хоч би ті, хто хоче, хоч би добровільно. Хоча лікарня здається мені, що не знали. З тим чоловіком ще не говорила, який турбується за молодих багато нас працює.
Петр. Чим його? Ми відпрацюємо, реально. Чому ви не відмовляли, хоч і не вірить? Немає другого рішення. Просто згуртувати всі в один кулак. Я не знаю. А тут хіба влада є? Хіба тут є влада? Це ж не наша війна, це ж Донбас, Донбас, Донецька область, Луганська. Це ж Одеська, це наше місто. Починається щось незрозуміло, ви ще не знаєте, що це. Між собою, чи це одним словом будинок починає горіти. Чи то його підпалили, чи то хтось. Вже ж ніякого відношення немає. Хай собі самі. А тоді дивитися, вже ваш сусідній під'їзд починається. Ви думаєте, це ж п'ятий під'їзд, це ж не четвертий. Нормально. А тоді починається. У вас задзвонили. А ви думаєте, йома, а що почало? Це то, що ви сказали, це ж лайнать 15. А що буде велика сім'я, вона називається Україна. У неї є чіткі кордони, її треба захищати. І якщо ми не скажемо один за одного, як три мушкетері Портос, Араміс і їхній Д'Артаньян, один за всіх і всі за одного, то нас всі по одному так і розберуть, як крім всіх Д'Артаньянів, крім цих четвірки, які були як одне ядро. Коли нічого не зробить, поки не згуртуються як в один кулак. Їх всього п'ять. Ну коли вони збираються в один, вони так дають, що мало, як вчора Донецький аеропорт, мало не здасть. Це все, що я хотів сказати. Мобілізація. Можливо, її треба було давно проводити. Можливо, наша еліта, маю на увазі київська, в адміністрації сидить іще. Може не до кінця розуміє, що народ вже виріс. Народ вже давним-давно виріс. Він готовий духовно, морально, фінансово, матеріально, як хоче. А еліта думає ще кішки, мишки, погадці, чи такі нерішучі. Я, чесно кажучи, не розумію їх. Я знаю, якщо до мене прийдуть додому, у мене є технічний паспорт моєї квартири. У кордоні в Україні це наше, це їхнє. Вони керують на ті п'ятьох, які їм дали керування. Якщо прийдуть до мене в цю квадратуру якусь, ну вибачте, я й без зброї, бо я просто буду воювати. Прямо там на порозі, прямо на порозі моєї квартири. Сказати, що ну, хай давай частину території віддамо, кухню віддамо. Ну вибачте, завтра кухню, завтра кухню, завтра коридорі, тоді прийду жінку. Я вважаю, воля або смерть, а всі, хто будуть знати, що у мене так в квартирі, там той або воля, або смерть буде битися, має він зброю, не має він зброю в руках. Вони як мінімум задумаються йти туди чи не йти. А коли людина слабодуха, однозначно підуть. Я вам усім бажаю бути сильним духом і боротися за своє. За своє, за свого товариша, за свою родину, а в цілому за всю Україну. Хай Бог допомагає. Слышно хорошо говорит. Надо.
правильная аналогия с нашей квартирой, а нашим с нашим домом. Как вам это? Почему наши люди дома? А они все мы будем думать, будет это правее, чи ліві, якого кольору проводить було формування. Будуть ми захищати наш дім, тому що це наше. Україна, вона наша. Яка б вона не була. Можливо, наші Олег. И не защищайте, я понимаю. Але бажання того, женщины, спасают детей, величезно, а мужики... И все проблемы, которые у нас есть. И, бачачи волю, знення, силу, тих хлопців, які захищають наші кордони, ви розумієте, що ми не переможемо. Нам не потрібно ще. Потому что сейчас 21 век идет война, люди гибнут. Это наше не территориально, но и наше духовное. Кишок приднялся. Знаете, люди, которые приезжают в Украину про то, что на Донбассе сейчас воюют. Те, кто там не живут, а те, кто живут, не воюют. За свою Украину, за свою землю. За Украину, за Украину. За Украину, за Украину. За Украину, за Украину. Патріотів, які люблять Україну не менше, чим тут. Їхнє бажання бути вільними, як я вчора. Жили, вдруг от такое. Жити у вільній країні, без ворогів, жити в країні. Це риторичне питання, яке ставить собі кожен, хто не розуміє, чому треба воювати за іншу частину України, і дуже складно приєднуватися до цієї розмови, пояснювати людині, чому хтось один воює, а інші не воює. Країна. У нас дуже сильний дух, і цей дух нікому не подолати. І події останнього року показали, що все так, і все буде завжди так. Я сподіваюся, що цих людей, які вважають змін, кожним днем здебільшує війну. Цих людей, які люблять Україну, їх більше, і їхні бажання змін сильніше. І такий рух, як волонтерство, він показує, що ми своїми силами рятуємо нашу країну. Можливо, зараз це наша армія. Потім це може бути наша наука чи медицина, чи ми власними силами будемо ще щось робити, але це ми будемо робити саме. Не сподіваючись ні на кого, ні на владу, ні на ще когось. Нормально, так і живемо. Знаєте, зараз ми чекаємо, повинен підійти пан отець, провести молитву, а потім... Якщо є бажання, подумаєш, звичайно. Якщо хтось до мене є чай, можу попросити, вам, звичайно, дадуть. Ну, якщо є когось сказати кілька слів, будь ласка, запрошую. Зараз вже організатори пропонують попити чаю, зігрітися всім присутнім на мітингу. І всі, хто ще не виступить, може це зробити зараз. Як і минулого року, організаторами частково є волонтери Армії Хелп, тобто ті, хто працюють, приймають їх. Олександра Горіна. Зараз ще буде виступати наша художниця. Сьогодні, коли родители молодці,
Героям слава. Товарищи. Христос рождається. Славімо його. І як сказала мені пані Лариса, що Христос хрещається в ріці Йордані. Сьогодні ми будемо з вами переживати таке велике християнське свято Водохреща. Ви знаєте, що цей день Христос хрестився в ріці Йордані. Що таке хрещення Христа? У приклад омитися до... Покайтеся, омийтеся, очиститься. І він візуально очищав людей з ріки Йордані, так? Очищав їх долі. Глибше очищення має дійтися внутрішнє, очищення духовне. І ми бачимо, що справді сьогодні очищається вся Україна. Нам дуже боляче, дійсно, бо це очищення кроваве. Кожну українську родину, у когось помер рідний, близький. Просто дивитися на те, що відбувається зараз в нашій державі, без переживання, без слів, це просто неможливо. Тої свідомості очищають від битву. Дійсно, народжується не просто на них, коли приходить дитя. І ми знаємо, про це говорять і священники, про це говорять наші патріархи, і Філарет, і Святослав, і Гусар. Вони говорять про те, що в цій війні того Бога ми на кого не нападали. Господь з нами, він зараз твориться разом з нами. Але ми маємо стати сильнішими, так, щоб ми змогли скористатися цією силою і потугою Господньою. І сьогодні ви знаєте, що відкривається небеса, так, Бога, що Святий Дух врешті-решт зійшов на нашу землю, і все таке сталося, це чудо. Справді, хлопці воюють, вони сильні, вони мужні, ми ними гордимося, але розуміємо, що без Бога це не зупиниться. Тільки сильними, що все війна, війна. Перед нас будемо ми сім'ї. Я так само закликаю вас не поспати цю ніч, піти на службу Божу, помолитися, щоб Дух Святий врешті-решт дійсно торкнувся наших сердець, щоб сталося те, що ми чекаємо, щоб Україна очистилася від цього зла, від цього ворога. Закликаю вас до спільної молитви, закликаю вас до того, щоб піти до церкви. І я знаю, що багато хто з нас молиться, але все-таки, бачите, Господь залишив святе причастя. І щоб наша молитва була набагато сильною, було б дуже добре, щоб все-таки ми пішли до сповіді і до причастя. Це велика сила, яка, зрозуміти, тоді людина настільки чиста, що Господь може діяти через неї. Я знаю, що в мене є священники знайомі, які зараз так само знаходяться на передовій, знаходяться в Маріуполі, в Італії. Наші воїни, вони дивуються їхньої сили волі. Розумієте, воїн знаходиться в шпиталі, він поранений, він покалічений, але у нього настільки сильна сила духу, що отець каже, я просто дивуюся, не побачив жодної людини, яка би нарікала, що отець Йосип Слав. Ми знаємо, що він Він зараз в шпиталі в Маріуполі. Каже, ті воїни кажуть, я не хочу тобі сховатися, я вилікуюся, я повернуся на передову. Ви ж знали, як вони сповідаються, як вони моляться. Отець каже, такого ще не бачу. Ці чоловік молиться, глибина, очищення. Допомагаємо їм їх сповнити, підтримуємо їх. Сповідаємося, почищаємо, що наша молитва була дуже сильна. Христос хрещається. Зараз до нас приєднався до Сінкова. Я запрошую його сказати кілька слів і провести. Українці, переживаючи,
трагедії шкода. Я думаю, що тут ініціативою держави сьогодні мало би проводитися таке зібрання, яке ми сьогодні збираємося. Я думаю, що це не тільки осередок тих нас 20 чи 60 людей, які зібралися, повинні вболівати за Україну. Це має йти нашої місцевої кажуть влади. Шкода, що серце, бо їх не доторкнулася смерть. Хто, напевно, пережив якусь смерть в житті, або трагедію за Україну, або його батько чи мати були замучені, або вислані десь далеко. А тепер Україна нам дуже тяжко дається. Бачимо, скільки крови, скільки сьогодні тих жертв, скільки сполічених душ, скільки невинно вбиних, не тільки солдатів, які воюють, але і тих дітей, які просто мирним автобусом пересувалися, щоб отримати цю зарплату, чи, можливо, якісь ліки купити собі на нашій українській звільній землі. Але їх настигла та смертна куля. І тяжко сьогодні дивитися новини. Сьогодні тяжко нам переживати кожну хвилину життя, навіть тяжко святкувати, тому що без навіть без тої слезини не проходить наше існування.